військовополонених з Рівненщини, які захищали Маріуполь, звільнили. Розрахунок житлових субсидій на опалювальний період відбуватиметься у жовтні. У день повернення з російського полону бійця Азову Дмитра Козацького відкрили виставку його фоторобіт «Азовсталь. Світло переможе». Військовополонених з Рівненщини, які захищали Маріуполь, звільнили. Обмін відбувся вчора у Чернігівській області. Загалом з російського полону звільнили 215 українських військових, з них 108 – бійці Азову. Серед них троє з Рівненської області та один студент місцевого університету. Це вагітна медикиня Мар'яна Мамонова з Дубенщини, підполковник Віталій Данилевич зі Смиги, капітан Дмитро Козінський з Рівного та старший солдат Дмитро Козацький, який навчається в Острозькій академії. Останній вже повернувся додому. Як розповіла Суспільному сестра медикині Мар'яни Мамонової Анна Марцинкевич, жінка на останніх термінах вагітності та ще не сказала рідним, на кого чекає. Нині Мар'яна перебуває у госпіталі. В обмін на українських захисників Україна передала Росії 56 осіб, серед яких Віктор Медведчук. Додамо, що у полоні станом на червень знаходилося понад 2,5 тисячі українських військовослужбовців із заводу «Азовсталь». Про це повідомив «Укрінформ» із посиланням на Володимира Зеленського. Я вам передаю руки. В якому автобусі ваші всі документи і все, що є? Вдома. Вдома, блін, господі. Ми повернули Мар'яну Мамонову. Це наша героїня, яка практично з дня на день стане мамою. Вона була вагітна в жахливих умовах, перебувала весь цей час. І можу вам сказати, вона виходила сама перша з посмішкою на обличчя, побачивши напис «Україна», сказала, що всіх вітає, добрий вечір, все буде перемога, все буде Україна і слава Україні. Ми бачили, чули вже, вона до нас телефонувала, спеціально дали першу медичну допомогу після дороги. Враження взагалі просто мусить нас сьогодні перешкалювати, що справді я знаю все добре, дякувати Богу. Завтра, після завтра вже плануємо їхати її забирати. Тато дуже сильно розплакався, захлипнувся, бідний від щастя, не міг повірити, що вже дочка приїхала додому. Так що зачекають вдома, Мар'яна вже замовила їй бабулики, які хотіла, пончики з вишнями, там якісь кнедлики з м'ятком, ну щось таке, щоб рибку якусь замовила. Це пенсіонерка Жанна Ковальчук. Вона прийшла у ЦНАП поновити субсидію на опалювальний період. Оскільки оформляла вона її раніше, то подавати заново документи не довелося. Субсидію поновили автоматично. Я прийшла запитатися, чи мені треба переподавати документи, чи не треба, бо зять у мене пішов воювати. Виходить дуже навіть дешевше, тому що трикімнатна квартира за утоплення за одне нас почти забирає дві пенсії з дідом. А так, як дають субсидії, то ми нормально ще можемо купити щось собі, хліба і масло, кусок. Упродовж жовтня роблять розрахунок житлових субсидій на новий опалювальний період. Тим, хто потребує допомоги, варто звернутися за консультацією до департаменту соцполітики. Рівняни можуть оформити субсидію онлайн у застосунку «Дія», центрі надання адміністративних послуг або філіях департаменту. Паспорт, код з собою має бути, копії паспортів членів сімей. Довідка з ОСББ. Якщо це вперше, то там і технічний паспорт, звірити площу. Це з собою мати. Марія Осипчук приймає заявку на житлові субсидії. Вона розповідає, що зараз дедалі більше рівнян звертаються за консультуванням і хочуть оформити пільги. Звичайно, багато. Я вчора прийняла 36 консультацій, в мене було, і 7 прийнято заяв, хто вперше, хто повторно. Ну, дивлячись, які ситуації. Зміна складу сім'ї є різні. Ну, і зараз зазвичай консультуються на опалювальний період. Всі хочуть жовтня з опалювального періоду. Оформлювати пільгу заново варто, якщо змінилися доходи, площа житла чи кількість зареєстрованих мешканців. Нововведення будуть стосуватися, що можуть бути безробітні, які на сьогоднішній день втратили роботу і не мають, наприклад, за що сьогодні оплатити комунальні послуги, то їм буде розраховуватися
допомога із того, що якщо вони стануть в центрі зайнятості, буде тільки братись допомога по безробіттю. Тобто попередня заробітна плата вже не буде враховуватись. Якщо один із членів родини перебуває у ЗСУ і не проживає вдома, його доходи під час оформлення субсидій не враховуватимуть. На цей опалювальний сезон у Рівненській громаді уже призначено майже 16 тисяч субсидій. Надія Кривко, Назар Мідріган, новини на Суспільному, Рівне. Понад 10,5 тисяч доз вакцини Pfizer надійшло на Рівненщину. Дотепер для населення були доступними препарати CoronaVac та Johnson & Johnson. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Олега Вівсяника, наразі на Рівненщині є 138 пунктів, де можна провести вакцинацію від COVID-19, а також діє 48 виїзних бригад. Дізнатися про найближчий пункт щеплення можна у сімейного лікаря. Станом на 19 вересня, за даними закладів охорони здоров'я Рівного, 521 рівнянин зараз лікується від коронавірусу. З них 38 – стаціонарно. За останній тиждень захворіло 316 рівнян. На Рівненщині збільшили перелік закладів освіти, які повертаються на очну форму навчання. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, наразі закладів загальної середньої освіти, які навчають в офлайн-форматі, майже 340, дистанційно – понад 200. Крім того, у ще 36 закладах освіти завершують ремонт укриттів. Додамо, що усього в області є 549 закладів загальної середньої освіти, у яких навчають понад 165 тисяч учнів, майже 1700 внутрішньопереміщених дітей. Кількість порівняно з періодом карантину, саме звернень громадян з приводу порушення законодавства про працю саме, не набагато збільшилося. Найтиповішими порушеннями є порушення в оплаті праці та порушення процедури звільнення. Є такі роботодавці, які використовують вторгнення для порушення саме оплати праці, ну, тобто є в них своєрідні причини, з яких вони допускають такі порушення. Ну, а є роботодавці, яких фінансовий стан, скажімо так, не є дуже стабільним, і вони не можуть покрити повністю заробітну плату, ті чи інші компенсаційні виплати перед працівниками. Щодо процедури звільнення, нікому не секрет, що все ж таки особи мігрують в пошуках безпеки, мігрують в пошуках, можливо, кращої роботи фактично. І якби роботодавці недосконало, можливо, через недостатність знань, там, наприклад, скорочують чи звільняють з роботи, а деякі взагалі, ну, є такі роботодавці, яким невідомо навіть, де знаходяться їхні працівники, і вони, відповідно, намагаються дотримуватися тої процедури звільнення, однак не повністю, все ж таки звільняють працівників в зв'язку з відсутністю на роботі. Останні тижні Сарненська громада має багато втрат наших воїнів, героїв. І тому рішенням виконавчого комітету Сарненської міської ради було прийнято на новому кладовищі визначити місце для почесних поховань, так звану Алею Слави. Раніше поховання відбувались в сільських населених пунктах нашої громади окремо. В нашій громаді є 36 сільських населених пунктів. І на початку війни деяких загиблих ховали близькі біля своїх рідних, відповідно, на інших кладовищах. Але було прийнято рішення, що всіх загиблих воїнів, героїв ми будемо ховати саме на Алеї Слави, для того, щоб всі бажаючі могли вшанувати їхню пам'ять. Понад 845 тисяч гривень зібрали на шкільних ярмарках, які провели учора у Рівному. На них педагоги, учні та їх батьки продавали патріотичні сувеніри та смаколики власного виробництва. Загалом у місті відбулося 5 таких ярмарків – на вулиці Князя Романа, поблизу 12-ї школи, на площі Перемоги, у парку Хімік та за кінопалацом «Україна», повідомила Суспільному заступниця начальника міського управління освіти Катерина Сирчук.
ящичок. Збирали кошти на дрони та пересувну лазню для військових, які воюють на Херсонському напрямку. У день повернення з російського полону бійця Азову Дмитра Козацького у Рівненському інституті післядипломної освіти відкрили виставку його фоторобіт «Азовсталь. Світло переможе». Він зробив їх, перебуваючи в оточенні на Азовсталі в Маріуполі. У полон азовець потрапив 20 травня. Дмитро народився на Житомирщині, а з нашою областю його пов'язує те, що він є студентом Острозької академії. Це не є прем'єрна презентація його світлин з підземелля Азовсталі, каже куратор виставки, рівненський фотомитець Олександр Харват. Їх виставляли вже у Рівному, Дубні, Житомирі. Бачили виставку і на Кіпрі. Був вражений, не думав, що кіпріоти, от ніби така, ми бачимо по ЗМІ, що країна, влада не дуже підтримує санкції проти Росії, але вони були вражені цими світлинами. Кажуть, а сльози навертались. Ну, скільки мені так пояснили, ну, я бачу по реакції тих громадян Кіпру. Сьогодні презентуємо виставку в інституті тут, потім вона має бути в Острозькій академії. Я вважаю все-таки, що ці світлини і Дмитра, і інші про війну мають бути постійно в інформаційному просторі. За серію робіт «Азовсталь. Світло переможе» Дмитро Козацький отримав кілька нагород на міжнародних фотоконкурсах. Одна з них – золота медаль на конкурсі «Life Press Photo», головою журі якого є Олександр Харват. А отримують нагороди, ну, перш за все, що актуальність теми і такий фактор журналістики є, що не кожному це вдасться зробити. А в складних умовах робити фотографії, коли думаєш, що виживеш чи не виживеш, є їсти чи там немає їсти, там світла нема, то ж акумулятор в фотоапараті зарядити, це також непросто. На відкриття виставки прийшла Катерина Батрак, яка виїхала з Маріуполя і нині разом з іншими вимушено переселеними особами проживає в гуртожитку Інституту післядипломної освіти. Азовцям, дай Бог їм здоров'я, щоб їх визволили, щоб вони були так само вільні, як ми. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне. Футболісти «Вереса» сьогодні вперше провели тренування на новому газоні стадіону «Авангард». За словами прес-секретаря клубу Євгена Кучина, футболісти і головний тренер команди Юрій Вірт задовільнилися якістю газону. Нагадаємо, останній матч на полі «Авангарду» був зіграний більше 5 років тому, після чого через аварійний стан стадіону його було закрито на реконструкцію. Роботи почали 3 роки тому. Вони наразі ще не завершені. Фінансувалися вони за бюджетні кошти. Спочатку повномасштабного вторгнення уряд заборонив видатки на капітальні роботи. Щоб підготувати стадіон до прийому домашніх матчів, «Вереса» в рамках УПЛ довелося залучати приватні інвестиції, повідомив раніше президент клубу Іван Надєїн. Наразі «Авангард» відповідає вимогам Асоціації футболу та військової адміністрації. Перша гра на ньому відбудеться 30 вересня. У Рівне приїде львівський «Рух». Сьогодні в обласній асоціації футболу визначили пари команд, які зіграють між собою у півфіналі Кубка області з футболу. До цієї стадії дійшли «Сокіл Садове», «Калина Бугринська Тергромада», «Ізотоп РС Вараж» та чинний чемпіон області «Сарненський Маяк». В одній-другій жереб звів «Ізотоп» з «Маяком», друга пара – «Сокіл» і «Калина». У півфіналі, як і на попередніх етапах, команди зіграють одну гру. В обласній асоціації футболу розглядають можливість проведення матчів на нейтральних полях. Про час і місце проведення півфінальних ігор повідомлять пізніше. Ймовірно, півфінали зіграють у перерві між 2 колами чемпіонату області, який стартує 24 вересня, повідомив виконавчий директор обласної асоціації футболу Олег Кучер. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.